Наша знімальна група цього тижня розпочинала ранок із захисниками вітчизни. 79-та окрема десантно-штурмова бригада вже не вперше випускає резервістів, які проходили навчання на базі військової частини. Служу українському народу. Юрій відома в Миколаєві людина та воїн-доброволець. На подібних навчаннях вже вдруге. З года в год повышається качество проводимых зборов. Я думаю, что каждый солдат, каждый офицер, каждый сержант получил то, что необходимо на этих сборах, получил все навыки и умения, восстановил в памяти все эти навыки и умения. Більшість із цих вояків несли службу на передовій, але ці навчання для кожного не були марними. Протягом місяця військові в запасі залучалися до занять з топографічної, тактичної, вогневої підготовки та зв'язку, а також до стрільб у складі підрозділів артилерійської частини. Не думав, що попаду, звісно, в десантники, ну, прийшлося по-новому. До цього я був 93-я бригада, це механізована вона. Перебував і в Донецькій, і в Луганській області, скажімо так, по всіх фронтах, везде. Єдине, що це в Маріуполі не було. Процес бойової підготовки відбувався у польових умовах. Життя таке постійне, тобто це якісь палатки, якісь окопи, тобто нічого такого не було. Всім задоволені, ну, будемо надіятися, що буде баня частіше приїжджати, бо баня в нас найголовніше. Для солдата помиті ноги і голова – це найкраща награда. Місяць напружених занять, життя на полігоні, ранній підйом і пізній відбій. Для хлопців вже позаду. А результатом цього є нові навички, а також усвідомлення, що вони – чоловіки-захисники вітчизни, які вірні своєму обов'язку служити батьківщині.